Сашко. Привіт, а тебе як звати? Іра. А вас? Юля. Лена. Лена, Юля, Іра, Сашко і мама. Наталія Миколаївна. Привіт, Наталія. Привіт, Наталія. Дайте подарунки дітям. На, Сашко, ти самий дорослий. Може, тобі найважче усього. Правильно, правильно. Я знаю, пороздаєте. Це грошовий подарунок. Це мамі, мамі подарунок. О. Пиши. Найголовніший подарунок оце. Це сепаратор. Вчора я був на Моторсічі. Це наше підприємство, Сашко. Моторсіч – найпотужніше підприємство, яке виготовляє вертольоти і двигуни. А крім того, вони виготовляють товари широкого вжитку. От наш український продукт, зроблений в Україні. Є у вас такий вдома? Немає. Правильно. А чого немає? Тому що він коштує 3 тисячі гривень. 3 тисячі гривень. А у вас нема грошей, щоб його купити. А я хочу, щоб у вас були гроші, щоб техніка була. І щоб коли ваша корова дає молоко, щоб ви його переробляли і годували свою сім'ю. Дякую. Ходімо, проходьте, покажіть. Пожалуйста. Ви хотіли, щоб від держави була на корову підтримка? Щоб 1005 гривень отримувати? Скажіть, хотіли б? Нормально було б? Ви б хотіли, щоб, наприклад, держава вам дала доїльний апарат? Сепаратор. А щоб нормальна ціна на молоко була, правильно чи ні? Годували б своїх діточок найкраще. Чи треба, щоб державна підтримка була? Щоб ми не імпортне молоко пили. І то ж не молоко. Травлять пальмою олії. Воно ж не якісне. Наше молоко не хочуть купувати, кажуть, що погане молоко, яке ваша коровка дає. Вашим дітям хороше, а їх продавати, бачите, погане. А коли завозять імпорт всякий пальму олію, то вона виявляється хороша. Для чого це робиться? Для того, щоб залишити села без корів. А якщо корови в селі не буде, хіба буде село? Не буде. Тому нам треба корови, щоб в кожному дворі була корова. А щоб вам було її вигідно тримати, і щоб дітвора, ви пасете коров, ні? Скільки на вулиці коров зараз у вас? Скільки череда хазяйська виганяєте? Ну, 50. На вулиці так, у вас? Це вулиця. Усе село? 36 село. 36 вже. У нас у табуні, так. Дівчатка, ви корів оганяєте пасти? Так. Бо я теж в дитинстві пас корів. І заробляєте гроші? Скільки зараз платять за випас, коли на день йдеш пасти? 200 гривень. Ох ти, йолки-палки, 200 гривень. Держава. Я по рублю заробляв і за щастя считав. По 200 гривень. Так, ще, бачите, ще ж торбу треба налаштувати. Так, да, так, да, так, да, так, да, да, це правда. А що в торбу дітям кладете? Вже чоловіка вже кусок сала, кусок хліба, яйце варене, огірок, помідор, часник. Сало первим другом. І півлітрова банка молока. Правильно, сало і хліб – це найкраща їжа. Я в Прилуках дитдомі 5 років виховувався і в інтернаті. Скажете по мені, що я з дитдома, з інтернату? Ні. Ні. Хоча хочу, щоб ви теж цього в житті досягнули. Тому що, коли дитина із дитдома чи з інтерната, всі думають, що нічого в житті не можна добитися. Можна. А чого? От я з дитдома, він круглий сирота. Тому що треба завжди брати, вірити в Бога, брати мету і йти до неї. Не пить, не курить, не тиняться десь по генделиках, хорошо вчиться, так як я вчився, і будуть з вас люди. А то, що у вас важке життя, це хорошо, що воно важке, тому що ви знаєте проблеми людей. І коли ви виростете, ви знатимете, чим живуть люди. Бо коли народилися із золотою ложкою в роті, в багатстві, звідки вони знають, як люди живуть? Звідки вони знають проблеми людей? Багатодітні. Поставте, бо воно ж важке, Олег. Оце техніка ваша, так? Так, так. Оце така добита техніка, правильно? Це така добита техніка. Во. Що я хочу? Дітвора, йди сюди. Сашко, в тебе ще прав тракториста немає, правильно? Я в інтернаті. І машина ще в нас є у гаражі. Яка машина? Шестерка. Ну, років 30, так? Так, десь 81-го, з 81-го. От дивися, я коли в інтернаті вчився, отримав права тракториста, і вони мені потім помогли. Бо коли я не вступив в університет, вернувся і в колгоспі працював на тракторі. Я хочу, щоб у вас вдома був новий трактор. У вас земля є? Є. Скільки у вас землі? Ну, возле хати 36 соток і завод. Ні, ну пай є? Пай. Ні, у мене пая нема, у мене в чоловіка в покойного пай був. Скільки гектарів? 2 гектари десь? По 2 в лишнім у нас. По 2 з чимось гектари. У мене 4 і в лишнім, так взяти вивів собі. О, дав. Правильно, але чим обробляти ті паї? Техніки немає? Там ще то не дитя мале, так ще вона не надо. Правильно, а у тих, у кого є земля, а немає чим обробляти? У вас 4 гектари, правильно чи ні? Трактор. Якби був тракторець свій, державна підтримка, дотації,
щоб і на корову, і на трактор, і на сепаратор, то було б чим діточок годувати.